Кейс-чемпіонати стають все більш популярними в світі. Основна мета – заохотити студентів різних спеціальностей, знайти роботу за покликанням та принести користь країні власними знаннями. Перший кейс-чемпіонат у гірничодобувній галузі завершився днями у Кривому Розі. Ініціювала захід компанія «Мединвест». Протягом 3 місяців учасники чемпіонату розробляли проекти, знайомилися з виробництвом, вирішували актуальні виробничі задачі, занурювались у технологічний процес. Допомагали їм ментори, провідні спеціалісти підприємств. Як показала практика, розумних студентів у нашому місті виявилося чимало. У чемпіонаті прийняли участь 133 студента. Направлення кейс-чемпіонатів – це дуже важливий, нужний і один з найактуальніших елементів для розвитку системи образування, коли на системному рівні об'єднуються реальне производство і учебні заведення. Проект масштабували на всі підприємства в Кривому Рогу від Мединвеста, на всі горнодобуваючі підприємства, плюс КРМЗ. Сегодняшний суперфинал показал о том, что действительно колледжи очень хорошо себя показывают и дают достаточно инновационные идеи. Помимо того, что это нужно и самим студентам, и это необходимо, конечно же, предприятию, потому что таким образом мы видим талантливую молодежь и можно привлекать ее к нам на первые рабочие места. В то же время молодежь себя может и студенты показать себя с лучшей стороны и узнать что-то новое. У фіналі чемпіонату експерти оцінювали проекти, спрямовані на поліпшення екології, зниження витрат енергоресурсів, використання інноваційних технологій у гірничих роботах. Від організаторів команди-переможці отримали премії від 10 до 30 тисяч гривень. А суперприз – 200 тисяч на розвиток науково-технічної бази навчального закладу – одержав політехнічний коледж Криворізького національного університету. Володарка гран-прі чемпіонату – Катерина Ляхова, студентка політехнічного коледжу. Саме її проект по модернізації світлофорних ламп з використанням LED-технологій, на думку провідних спеціалістів, вже зараз готовий до впровадження на виробництві. Звісно ж, це досвід, знайомство з новими цікавими людьми, спробувати себе в цих умовах роботи, так як це моя спеціальність. Ну і, звісно ж, я хотіла побідити. Вот так і вийшло. Наразі всі учасники кейс-чемпіонату були запрошені на роботу до провідної міжнародної гірничо-металургійної компанії «Мединвест». Подібні заходи корисні і для молодих спеціалістів, і для підприємств. Перші отримують досвід, а роботодавці радо переймають фахівців технічних спеціальностей. І ті перші шаги знайомства з підприємством, щоб хлопці могли взяти фокус на свою майбутню професію. І в дальнішому, я думаю, це буде прекрасна площадка для вибору своїх майбутніх работников. Предприятие наше на сегодняшний день выплачивает самую высокую заработную плату, я считаю, что в промышленности. Мы уже конкурируем с европейскими подобными предприятиями. Я считаю, что это должно привлечь активным образом ребят остаться в Украине. И это будущее вообще и страны, не только наши комбинаты. Денис Касьянов, Дар'я Деубаль та Євген Аністрат. Цей день.